Давос. Що потрібно світу, а що Україні? Зброя, фінанси, політична підтримка, санкції проти Росії. Яким був український день у швейцарському Давосі? Головні заяви форуму у випуску. Справа труба. Про що говорить затриманий Віктор Медведчук? Для того, щоб цей трубопровод став частною собственністю. Кого політик називає своїми спільниками і чи потрібен Кремлю кум Путіна? Вирок російському солдату. За убивство мирного українця – довічний термін. Визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення. Чи стане вирок у справі російського окупанта судовим прецедентом? І скільки ще росіян чекають на рішення української Феміди за воєнні злочини? «Газпром» – головна енергетична і політична зброя Росії. Це особиста найдорожча іграшка Путіна. Як Кремль підсадив на «Газпромівську голку» всю Європу? І як Європа буде позбуватися цієї залежності? Шахрайство на війні. Цинізм без меж. Підібрали навіть дуже схожий голос. Мати не відрізнила. Як шахраї наживаються на родичах полонених українців? І що треба знати, аби не стати їхньою жертвою? В ефірі українського телемарафону підсумковий випуск новин. Єдині про головне від інформаційної служби «Інтера». Я Олександр Просяник. І далі про найважливіші події понеділка 23 травня. Допомога Україні та санкції проти Росії. Цьогорічний економічний форум у Давосі без перебільшення проходить під знаком українського питання. Зараз у Швейцарію з'їхалися 2,5 тисячі учасників. Є представники і нашої держави. А от кого там немає, то це російської делегації. Володимир Зеленський виступив на форумі віртуально. Насамперед говорив про превентивні заходи проти Федерації, про те, що світ не повинен чекати нових звірств від держави-терориста. І діяти на упередження, запроваджуючи нові санкції. Більше про цьогорічний Давос дивіться у нашому матеріалі. Переломний момент в історії. Так назвав тему цьогорічного зібрання в Давосі засновник Світового економічного форуму Клаус Шваб. Відкриваючи форум після дворічної ковідної перерви, головним питанням у програмі він назвав Україну. Перше – це війна в Україні, агресія щодо України. І я маю особливе задоволення вітати серед нас дуже сильну делегацію з України. У складі членів уряду, депутатів, мера Києва та його брата, та інших мерів, а також, звісно, молодого покоління. Прошу всіх учасників з України встати, а ми їх привітаємо. Зовсім інакше ставлення тепер тут до росіян. Цю простору триповерхову будівлю в Давосі під час форуму раніше традиційно займала делегація з РФ. Вона називалась російським домом. Тепер це дім російських воєнних злочинів. І це є приклад їхньої трансформації. Того, що Росія зробила з собою, ставши державою воєнних злочинів. І того, що вона несе світу, надихаючи ще й інших потенційних агресорів замість успішних мирних міст. Чорні руїни. Володимиру Зеленському слово на форумі дають першим серед світових лідерів. Він доєднується онлайн. За годину-дві до цього у домі російських воєнних злочинів свої особисті історії та свідчення від мешканців розповідають мери українських міст – Мелітополя, Бучі. Росіяни мене викрили, бо вони хотіли показати приклад моїм колегам та іншим мешканцям, що вони зроблять з тими, хто не буде їх відкрито підтримувати. Звісно, було дуже важко, бо я не розумів, чого очікувати. Адже усі в світі знають, що для росіян життя мирної людини не становить жодної цінності. Конкретні приклади звірств щодо мирного населення на тимчасово окупованих територіях наводять керівник Офісу президента та уповноважена з прав людини України. У нашому домі в Україні війна. Її принесли орди катів, гвалтівників та вбивць у російській уніформі. На вигляд вони як люди. Та те, що вони коять на нашій землі, позбавляє їх права називатися людьми. Спочатку повномасштабного вторгнення звернулись 44 тисячі осіб, які повідомили про військові злочини відносно 87 тисяч. Зґвалтована дівчинка 6 місяців чайною ложечкою, двійнята, хлопчики, двохрічні, зґвалтовані до того, що вони померли, матір в петлю, трирічний хлопчик зґвалтований і помер.
Прилетіла до Давоса зі свідченнями лікар-анестезіолог з Маріуполя. Вона працювала у лікарні, до якої звозили поранених після бомбардування росіянами пологового будинку 9 березня. Одна жінка загинула у нас на руках. Це було дуже страшно. Це молода жінка, у якої були травми несумісні з життям. У неї був повністю розроблений таз і відірване стегно. Хірурги терміново зробили кесарів розтин, але дитина теж вже народилась мертва. Фотоілюстрації усіх цих злочинів, 4600 верифікованих світлин тепер на стінах у російському домі. Звірства повторились після двох світових воєн, тому що не були покарані як слід, заявив організатор виставки Віктор Пінчук. А президент Латвії, який теж узяв участь у дискусії, наполіг на необхідності створити міжнародний трибунал. На жаль, ніколи знову повторюється. Але якщо тоді трагедія приховувалася спочатку нацистською Німеччиною, потім радянськими комуністами, то тепер ми можемо спостерігати цей геноцид практично в прямому ефірі. Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції, щоб розслідувати початок агресивної війни. Тому дуже важливо просувати ідею створення спеціального трибуналу щодо російської війни проти України. Прикладом може бути міжнародний трибунал щодо Югославії. Днями Європарламент затвердив резолюцію із закликом створити трибунал, і ми маємо рухатися у цьому напрямку. Ще один важливий напрямок, на якому наполіг уже український президент, виступаючи на головному майданчику форума, це відновлення України. Зробити це потрібно як за рахунок конфіскованих російських активів, так і силами усіх, хто стоїть на боці свободи. Закликав президент світовий бізнес повністю покинути російський ринок і перейти працювати в Україну. Наші представники тут, у Давосі, можуть ознайомити кожного і кожну з вас з деталями таких перспектив, які Україна відкриває для бізнесу. Пані та панове, ми пропонуємо світу створити такий прецедент відновлення країни після війни, який продемонструє усім, хто мріє знищити життя сусіда, що війна не дає бажаного результату. Уже зараз низка країн, міста бізнесів взялися за проєкти відновлення конкретних міст та напрямків в Україні. І це дозволить не лише залучити найкращих світових спеціалістів, але й стане найбільшою в Європі після Другої світової війни можливістю для економічного стрибка, підкреслив президент. Тим часом брати Кличко закликали світ надалі об'єднуватися, як у допомозі відбудовувати Україну, так і відбиватися від рашистів. Лише разом ми сильні і лише разом ми можемо зупинити війну. І знаєте, чому вона розпочалась? Тому що Україна хотіла бути частиною європейської сім'ї, демократичною країною. І це не співпадало з баченням Путіна. Він хоче відбудувати Радянський Союз, Російську імперію. Ми вже там були і не хочемо туди повернутися ще раз. Не скоро повернеться і Росія в Давос. Як ще більше ізолювати агресора, власне, одна із тем, яка проявила ще не в кожній дискусійній панелі щодо України. Олена Абрамович для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». І інший переговорний майданчик, але тема та сама – підтримка України. Міністр оборони США скликав сьогодні віртуальне засідання групи з оборонної допомоги у форматі «Рамштайн». Це переговори союзників щодо шляхів поставок зброї Києву, аби стримати російський наступ. За перемовинами спостерігає наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він приєднується зараз до ефіру з Державного департаменту США. Отже, Дімо, що обговорювали і чи є розуміння, якими, власне, будуть рішення? Ну, розуміння є, я готовий вам про це розповісти. Єдине, що скажу, дивіться, частина цієї розмови відбувається, більша частина, у закритому режимі. Ну, і, звісно, тому і ми з вами в ефірі теж не будемо обговорювати, яку там зброю просила Україна, яку зброю запропонували союзники. Нам з вами головніше зараз зрозуміти дві речі. Зрозуміти тенденції, зрозуміти рівень підтримки. І це ми можемо вже зробити. Стосовно рівня підтримки. Ну, дивіться, в Рамштайні, коли зустріч була перша, коли зустріч була тільки установча, було менше 40 країн. Зараз вже повідомили про 44 учасників, включаючи НАТО, включаючи ЄС. Ну і додалися нові країни зараз до розмови, до дискусії, до тієї групи підтримки України. Австрія, Боснія, Косово, Ірландія і навіть далека Колумбія. Тобто зараз маємо 44 партнери. Порядок денний – це кілька великих блоків питань і окремо кілька великих секцій, в залежності від того, яка саме країна, яку роль гратиме у відновленні України.
України у допомозі військовій, у поставках зброї. Ну і давайте послухаємо, як сам міністр оборони Сполучених Штатів сформулював головні теми цієї розмови. Будь ласка, пряма мова. Ми поговоримо про наше спільне розуміння ситуації на лінії фронту, пріоритети та потреби України. Ми маємо максимально збільшити прозорість і координацію шляхом обміну інформацією, зокрема і про зброю, яка потрібна Україні, і який внесок ви готові зробити. Ми визначимо зону відповідальності щодо безпекової допомоги, яка надається Україні. Обговоримо, як ми можемо посилити і модернізувати українські збройні сили у довгостроковій перспективі, щоб бути впевненими, що вони зможуть відбити будь-яку агресію у майбутньому. В закритому режимі спеціально учасників зустрічі попросили навіть не записувати цю розмову, тільки слухати. Виступив міністр оборони України, він розказав про ситуацію на фронті, і він розказав про ті слабкі місця, де Україна має зараз на фронті, і яка зброя там потрібна. Ну і говорив він про те, що Україна вимагає терміново посилити позиції, зокрема, завдяки сучасній зброї. Ну а від Києва якраз хотіли почути конкретику, як витрачаються ті гроші, які партнери вже передали. Під час відкритої частини зустрічі, тут дуже цікаво, і коли говорив міністр оборони Сполучених Штатів, він якраз сказав про своє бачення сьогоднішньої ситуації на цій війні. Сказав, що українці завдяки спротиву не дали захопити Київ, і це, в принципі, змінило весь той план, який розробила Росія, план цієї війни, і що зараз Кремль здебільшого зосереджений на спробах просуватися, на спробах захопити Донбас і південь України. Ну, а що до самої ситуації, щодо її розвитку, давайте послухаємо, що сказав міністр оборони США. Україна б'ється і завзято, і добре. Українське військо добре використовує зброю, як стару, так і новітню. Вони зупинили російський наступ на Сході і продовжують перехоплювати ініціативу. Україна показала світу військову та моральну силу вільних людей, які об'єдналися для захисту проти агресії і військових злочинів. Окрема тема, про неї тут зараз якраз багато говорять, і вона була не публічною, зараз вже публічною її обговорюють. Це те, що можна зробити для деблокади українських портів. І ми з вами в минулому включенні вже говорили про ідею, яку озвучують, про ідею застосування військових конвоїв. Під час цієї зустрічі, наскільки я почув із дипломатичних джерел, це не обговорювали. Втім, говорили про ідею іншу, про ідею передати Україні ракети. І це може посприяти якраз деблокаді портів і, зокрема, Одеси. Одесу окремо згадують. Ну, і я попрошу наших режисерів зараз показати, ви побачите. Це ракетні комплекси, які пропонують передати Україні. Їх два типи. Ну, ось на ваших екранах має бути система Harpoon, яку виробляє Boeing. Її дальність до 300 кілометрів. І є ще одна система, тобто на вибір, поки не визначилося. Це система, ви її маєте теж зараз на екрані побачити. Називають її військові NSM, Naval Strike. Її дальність до 250 кілометрів. Ну і ідея якраз в тому, що Росія змушена була би сама забрати свої військові кораблі, бо розумітиме, що біля українських портів, в українських портах якраз є ці ракетні системи, системи, завдяки яким будь-який російський військовий корабель може повторити долю крейсера «Москва», бо дальності вистачає. Питання вартості виникає, бо, наприклад, один гарпун коштує десь приблизно $1.5 мільйона. Але, в принципі, військові експерти зараз кажуть, те, що я тут чую, що Україні вистачить від 10 до 25 таких ракетних систем, розмістити їх в портах для того, щоб по великому рахунку спробувати або успішно їх розблокувати, щоб Москва вирішила не ризикувати і забрати свої кораблі. Ну, звісно, є поки що дискусія, тобто немає конкретного рішення, є плюси, є мінуси. Коли кажуть про гарпун, то виявляється, що здебільшого ракетні пуски здійснюють з води. Для України це, в принципі, незручно, несприйнятно. З іншого боку, коли кажуть про Naval Strike, то тут є свої плюси, тому що для того, щоб підготувати українських військових, для того, щоб їх використовувати, потрібно всього-то 14 днів. Тобто, якщо рішення про поставки буде ухвалено, то по великому рахунку і готуватися для того, щоб використовувати ті системи, всього 2 тижні. Ну, в будь-якому разі очікується, що ця тема детально буде обговорена сьогодні під час зустрічі в Рамштайнському форматі, що ця тема обговорюватиме ця
і надалі. Бо дивіться, яка тут ситуація. Сполучені Штати хотіли би, і це теж поки пропозиція, не займатися логістикою, не надсилати ці ракети через океан, а попросити європейських партнерів, які їх мають на своєму озброєнні, Україні передати. Ну і тут виникло питання, що яка країна буде першою, чи буде якась країна єдиною. Це неодмінно спровокувало би дуже жорстку реакцію з боку Росії у відношенні тієї країни, якщо б її ракетою збили, потопили російський військовий корабель. І саме тому потрібен консенсус, потрібне, знаєте, таке спільне рішення. І ось це спільне рішення якраз і шукають під час сьогоднішньої віртуальної зустрічі в Рамштайнському форматі, коли 44 учасники мають звірити годинники і мають виробити спільну позицію. Колеги, Київ. Дякую, Дімо. Я сподіваюся, спільне рішення буде таке знайдено. Це був мій колега Дмитро Анопченко про перспективи переговорів Рамштайнської групи, де вирішується оборонна підтримка нашої держави. А далі поговоримо про безпеку енергетичну. Словаччина завершує будівництво газопроводу, який допоможе знизити залежність країни від Росії. Йдеться про зведення інтерконектора завдовжки понад 100 кілометрів. Він приєднає Словаччину до польської мережі, завдяки чому можна буде використовувати всю європейську мережу СПГ. Крім того, після закінчення будівництва інтерконектора Україна отримає повний доступ до терміналів у Польщі та країнах Балтії. Взагалі, позбутися енергетичної залежності від Росії – це зараз завдання номер один для європейців. Уряди різних країн розробляють покрокові плани переходу на інші види палива. А наш Богдан Вербицький вирішив проаналізувати, як Європа підсіла на газову гілку Росії, голку Росії, і як Путін роками перетворював «Газпром» на свій головний інструмент політичного шантажу і політичної корупції міжнародного рівня. Мечты сбываются. Газпром. Компанія, з якою ототожнюють усю Росію. Це особиста найдорожча іграшка Путіна. Від якої залежить енергетична безпека всієї Європи. Вплив на міжнародному рівні, він однозначно є і буде. Який він, цей вплив? Чи можна його зменшити або звести на нівець? Ми згадали газові війни. Україна і Росія так пережили в свій час дві газові війни. Чим вони закінчилися? Як Росія використовує право вентиля? І чи справді «Газпром» втілює абсолютно всі мрії Путіна? Давайте з вами уявимо, що всі ці комфорки – це подача газу в Європу. У кожної своя потужність та свій об'єм. Але вентиль у моїх руках, і я вирішую, скільки і кому газу подавати, як і, головне, який об'єм. А може, взагалі просто весь газ перекрити. І цим інструментом «Газпром» користується, ну, дуже часто. Свіжий приклад – вимога для європейців оплачувати російський газ у рублях. Путін висунув ультиматум ще у березні у відповідь на блокування російських активів за кордоном. Реалізувати комплекс мір по переводу оплати. Начнем с этого, с нашего природного газа, перевода оплаты нашего природного газа, поставляемого в так называемые недружественные страны, за российские рубли. А если не будут брать, отключим газ. Уже відключають. Минулого тижня Росія зупинила постачання газу для Фінляндії. Головна причина – небажання фінів платити за газ у рублях. Але як вийшло, що вся Європа, включно з Україною, так довго сиділа на газовій голці росіян? Вплив на міжнародному рівні, він однозначно є і буде. За ними закріпили тільки трубопровідний напрямок, але він є найбільший. Він, скажімо так, найцікавіший, дає найзручнішу ціну, ну, скажімо так, для споживачів. Тому в будь-якому випадку «Газпром» – він монополіст. Він монополіст також у частині видобутку газу. Який приносить немалі кошти. «Газпром» – не найбільший наповнювач російського бюджету, поступається нафті. Але заробляє монополіст солідно. Там 2 трильйони рублів, ну, на хвилинку це 2 трильйони рублів, на хвилинку це при нинішньому курсі. Нехай навіть, якщо зробити на поправку, що він там міняється, але це майже 30 мільярдів доларів. І це тільки за минулий рік. Але є ще один дивіденд для Кремля від «Газпрому» – політичний. Стратегія «Газпрому» є такий рядок, що для досягнення державних цілей.
Тобто а в Росії ж виключні цілі військові, політичні, і Росія ніколи там не шукала суперприбутку. Так, вони шукали суперкорупцію, вони шукали там супервпливи. І цей вплив ще на початку нульових почали доволі активно поширювати в Європі. «Газпром» дійсно надзвичайно глибоко в корінні європейського політичного класу. І якщо ми бачимо сьогодні Шрьодера, найбільшого лобіста «Газпрому» і Путіна в Європі, і чому вплив настільки великий, що навіть на Шольца розповсюджується, на його колишнього помічника. А ми постійно слышимо какой-то чрезмерной зависимости от России, о том, что надо бы ограничить доступ российских энергоресурсов на европейский рынок. Но вы нас-то поймите тоже, встаньте на нашу позицию. Что мы-то в этих условиях должны делать, когда мы каждый день слышим одно и то же? Мы начинаем искать другие рынки. 2006 рік. Економічний форум у Томську. На зустрічі президент Росії та канцлер Німеччини Меркель підписує договір про співпрацю в енергетичній сфері. До речі, головний німецький лобіст «Газпрому» Шрьодер теж присутній. У тому ж 2006-му відбулася перша українсько-російська війна – газова, яка закінчилася новими контрактами із новими цінами. Газові війни от періоду 4-9, коли вони підписали угоду, це були війни за вплив на постреволюційну проєвропейську Україну. Газ – це була остання ниточка, щоб повернути Україну в минуле. Ну, от, власне, вона і спрацювала. Бо в 2009-му Україна таки підписала нові газові контракти з Росією після вже другої газової війни. Тоді, 31 грудня, на самий Новий рік Росія перекрила транзит газу через Україну, бо ми його начебто крали. З 1 января цього року Україна украла на своїй території 65,3 мільйона кубічних метрів газу. Є пропозиція скоротити об'єм поставок на границі Росії та України на той об'єм, який Україна Україна. Повторювалася така думка, що, мовляв, Україна надійний транзитер, може десь там вкрасти газ. Це неправда, звичайно, тому що, знову ж таки, є точка входу, і та ж Росія, вона фіксує цей газ. І є точка виходу, яка також Росія це фіксує. Це був просто привід перекрити вентилі і залишити країну без газу взимку. Чи могли ми тоді обійтися лише реверсом? На той час – ні. Тож в 2009-му Україна отримала ледь не найвищу ціну за куб Європі і геть невигідно на транзит. Сьогодні працює тариф 1,7 долара за 1000 кубічних метрів газу з його прокачкою на 100 кілометрів. Такої ціни немає в Європі. Це не ринкова ціна, це політична ціна, це ціна шантажу. На газових переговорах біля Путіна весь час був Олексій Міллер. «Газпромом» керує понад 20 років. Він мовчить. Він вхож до Путіна, він робить свою задачу. По великому рахунку, голова «Газпрому» – це Путін, а Міллер – це його секретар. Який доволі довго на посаді тримається, бо інструмент «Газпрому» працює. Поки. Богдан Вербицький, Василь Міновщиков та Олег Невідомський. Подробиці – телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». І дуже міцно і на газовій, і на фінансовій голці Росії вже давно сидить Білорусь. І її самопроголошений президент навіть не думає позбуватися від цієї залежності. Ба більше, він активно позбавляє свою країну суверенності і незалежності, перетворюючи на сателіта федерації. От і наступна наша новина, наче з паралельної реальності. В той час, як весь світ висловлює підтримку Україні та засуджує Росію, Лукашенко занепокоєний планами НАТО розчленувати Україну. Про це він заявив Путіну на зустрічі у Сочі. Задля побачення з господарем Кремля Лукашенко ще в п'ятницю прилетів до Росії і 3 дні смиренно чекав на аудієнцію. Найголовніша тема для двох диктаторів – Україна, за чию долю обидва неабияк переживають. Один – стираючи українські міста і вбиваючи мирних людей, а інший – надаючи свої території для ракетних установок. Справа Труба. Український політик, який теж ще не так давно радо їздив у гості до Путіна, зараз активно дає свідчення СБУ. Віктор Медведчук розповів, як і за чиєю допомогою виводив з державної власності частину нафтопроводу «Самара-Західний напрямок». Докладніше про це далі. За минулий рік кремлівський диктатор отримав кілька гучних ляпасів з Києва. І всі вони пов'язані з його кумом Віктором Медведчуком. Спочатку українська влада закрила 3 телеканали, що належали нардепу та таражували проросійські наративи. Потім посадила Медведчука під домашній арешт. Будемо продовжувати боротьбу за те, щоб незаконних обвинень мені не пред'являли.
І нарешті, на 48-й день повномасштабної війни Росії, правоохоронці піймали VIP-утікача та показали публіці розгубленого політика у наручниках та піксельній формі. Та про все по порядку. Одіозний кум Путіна в Україні має специфічну репутацію. Йому закидають державну зраду та сприяння діяльності терористичних операцій. Поки наших воїнів вбивали на фронті, держава відправляла валізи готівки керівникам терористичних організацій. Після того, як Росія захопила частину Донбасу, Україна опинилася на межі енергетичної кризи. Тож тоді вирішили купувати вугілля на світовому ринку. Однак у РФ були плани зірвати реалізацію цих контрактів. На поміч прийшов Медведчук. Він допоміг легалізувати постачання палива з так званих ЛДНР. Чим поставив Україну в енергетичну залежність від представників Російської Федерації та вказаних псевдореспублік. Загалом проросійським терористам переказали кошти на суму понад 200 мільйонів гривень. Це доводять аудіозаписи розмов, один із голосів на яких, як підтвердила експертиза, належить Медведчуку. Ну що, підписали ми все, слушай. І по Донецьку, і по Луганську з двох сторон. Печати поставили, и деньги пошли. Завтра первый аванс попадет на место и в Донецк, и в Луганск. Також ім'я Медведчука фігурує у ще одній скандальній справі – нафтопродуктопровід «Самара-Західний напрямок». У українського народу хтось, і ми вже розуміємо, хто поцупив цю трубу, і ми просто зараз є процедура повернення власності українського народу до цього продуктопроводу, доволі такого потужного, 1433 кілометри. Спочатку скандальний політик відхрещується, мовляв, до цієї труби стосунку немає, втім зараз позицію змінив. В цьому була моя роль. 48 днів від початку повномасштабного вторгнення Росії Медведчук переховувався на Київщині. І нарешті, коли захотів вибратися зі своєї схованки, його піймали українські спецслужби. У цьому короткому відеозверненні нардеп-утікач просить обміняти його на захисників та жителів Маріуполя. Які знаходяться там на сьогоднішній день і не мають можливості безпечного виходу через гуманітарний коридор. Втім, схоже, кум Кремлю не потрібен. Там вже відмовилися від обміну політика на героїв-азовців. Мовляв, такий обмін нерівноцінний. До того ж, Медведчук – громадянин України. Тож, можливо, від безвиході одіозний нардеп почав давати свідчення і відкрито розповідати про всі схеми. Трубою я почав займатися. По просьбі Порошенка. Затриманий нардеп переконує, що п'ятий президент не лише звернувся до нього з проханням сконтактувати з керівництвом РФ, а й забезпечив необхідні рішення в усіх українських інстанціях. Деньги виводили через фіктивні договори, контролював всі ці питання його ближайший фінансовий помічник, спеціаліст по даним питанням Макар Пасенюк. А заробив на трубі Порошенко вдвічі більше, ніж у неї вклав. Якщо за трубу він заплатив 23 мільйони доларів, то за рік заробіток складав 41-42 мільйони доларів. Захист екс-президента вже відреагував на такі заяви нардепа. Всі заяви Медведчука на адресу Петра Порошенка – це очевидна інформаційна диверсія в інтересах країни-агресора, бо порушення внутрішньополітичної єдності сьогодні працюватиме не на українські інтереси. А ще Медведчук розкрив вугільну схему. Вона, за його словами, налагоджувалася у 2014-2015 роках, а вугілля закуповувалося, по суті, у ватажків псевдореспублік. Державний апарат, вищі должностні лица, возглавляємо господином Порошенко, організували, наладили і реалізовували цю схему поставок вугілля з неконтролюваної території на територію України. В ході допиту політик назвав кілька відомих прізвищ, серед яких екс-очільниця Нацбанку Валерія Гонтарєва та колишній нардеп Ігор Кононенко. У СБУ кажуть, далі буде. Слідство триває. Триває робота з підозрюваним Медведчуком, і вона буде продовжуватися. Буде продовжуватися робота з іншими підозрюваними. Ми рухаємося послідовно. Але крапки в цій справі повинен поставити лише суд. Карина Вакарєва, подробиці телеканалу «Інтермарафон», єдині новини. Довічне ув'язнення. Саме такий вирок сьогодні виніс російському солдату суд столиці. Це перше рішення щодо окупанта, який убив цивільного українця на Сумщині. Вадим Шишимарін вердикт слухав з опущеною головою. Більше про справу, яка має стати судовим прецедентом, Яна Танчак розповість. Безпрецедентна кількість журналістів – і українських, і іноземних.
Судовий процес над російським військовим тривав кілька тижнів. Це швидко. Та й затягувати процес не було жодних причин. Бо ще на допиті СБУ ось цей невисокий 21-річний Вадим Шишимарін визнав – він убив беззбройного українця. Увидели подруги гражданского, который разговаривает по телефону. Мне приказали выстрелить, я выстрелил в него одну очередь. Вот он упал. Сталося це на Сумщині, в селі Чупахівка, ще в перші дні війни. Вадим Шишимарін був командиром відділення 4-ї танкової Кантемирівської дивізії з Московської області. Вони перетнули український кордон, за кілька днів мали супроводжувати колону з пораненими до Росії. Дорогою їх розбили Збройні сили України. Тоді окупанти відібрали машину у місцевих, потім дорогою побачили цивільного. Прапор Шпатєєв побачив, там був мужчина. Он разговаривал по телефону. Он сказал, что он нас даст, что он звонит военным, что он приказал стрелять. Я не выстрелил. Потом, после неизвестного военнослужащего, он сидел справа от водителя. Он развернулся, начал угрожающим тоном мне приказывать, так, чтобы я выстрелил. И аргументировать это тем, что мы не доедем до наших войск. Потім зрозуміли, їм краще здатися в полон. Під час судових засідань Шишимарін неодноразово просив вибачення у дружини загиблого Олександра Шелєпова. Жінка на оголошення вироку не приїхала, добиратися далеко. Ще на минулому засіданні вона розповіла, бачила Шишимаріна біля свого будинку. Її чоловік якраз вийшов з дому подивитися на наслідки нічного обстрілу. Побачила оцього молодого чоловіка підсудного, як я прикрила калітку, він був з дулом автомата. От. Я подивилась, закрила калітку, прикрила до стовба і стояла, злягала, вже стояла, ну, минут, мабуть, є, а може й більше. Тоді, як усе затихло вже, я обратно відкрила, глянула в одну сторону, в другу сторону глянула, лежить мій чоловік. Чоловік пані Катерини загинув на місці. Йому поцілили в голову. Сам Шишимарін на суді визнав, злочинний наказ командира міг не виконувати, але на нього тиснули. Суд каяття обвинуваченого щирим не вважає. Мовляв, він знав, що вторгся на територію суверенної держави. І вбивства цивільних – це порушення законів та звичаїв війни. Тож за грати російського військового відправляють довічно. Суд не довіряє показанням обвинуваченого та відхиляє доводи захисника про те, що Шишимарін не мав наміру вбити цивільну особу, а наказ виконував фактично не з метою позбавити життя цивільного, а формально, сподіваючись на те, що він не влучив. Адвокат Шишимаріна ще на початку судового процесу закликав суддів виправдати свого підзахисного. Після оголошення вироку журналістам заявляє, дії російського військового неправильно кваліфікували. Я вважаю, що наразі дії мого підзахисного стосовно того, що він порушив правила та звички війни, вони є невірними. Шишимарін має право на апеляцію. На це в нього є 30 діб. Якщо вирок набуде чинності, може просити про помилування. Враховуючи ті докази, які були зібрані у ході досудового розслідування та дослідження в судовому кримінальному провадженні, сценарій, за якого Шишимарін може бути визнаний невинуватий у вчиненні цього кримінального правопорушення, я вважаю нереалістичним. На моє переконання, довічне ув'язнення волі є покаранням, яке відповідає ступеню того кримінального правопорушення, яке вчинив обвинувачений Шишимарін. Цей вирок окупантові, який прийшов з війною на українську землю, перший, але точно не останній. На Полтавщині минулого тижня почали судити двох російських військових, які гатили по житлових будинках на Харківщині. Вони також вже визнали свою провину. А дружина Олександра Шелєпова Катерина хоч і просила для вбивці свого чоловіка довічного ув'язнення, не заперечуватиме, якщо його обміняють на українських захисників із Азовсталі. Яна Танчак, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.
Зниклі безвісти. Кількість українців, про яких нічого не відомо їхнім рідним і близьким, з якими був втрачений зв'язок, стрімко зростає. І наближається до 20 тисяч. Стільки заявок отримують в Офісі Уповноваженої з прав людини. Правозахисникам і активістам вдається відшукувати інформацію про тих, кого востаннє бачили на окупованій території. Когось росіяни вивозять на територію Федерації, саджають там у тюрми, когось катують на окупованих територіях. Основне джерело звісток – це ті, кому пощастило вирватися з полону. Саме вони у першу чергу намагаються зв'язатися із рідними зниклих. Але є й ті, хто цинічно наживаються на людському горі. Наступна історія про нову хвилю шахрайства, яка може накрити сім'ї полонених українців. Вторглися під триколором і принесли з собою смерть. Знищені будинки, загублені родини. Війна розділила близьких та рідних, які мали тікати від обстрілів, втрачаючи зв'язок один з одним. Він пропав з Київської області, ми не можемо його знайти від 2.03. Він пропав з напарником. І вже майже 3 місяці Олена розшукує свого брата Олександра. Своє обличчя попросила не показувати. Через страх. Нещодавно їй написав невідомий, здавалось би, приніс довгоочікувану звістку про Сашка. До мене вчора написав чоловік, сказав, що в нього інформація про брата. Сказав, що мій брат знаходиться в полоні, в лікарні, в тяжкому стані, що він дуже ранений. Сказав, що він мені дасть номера телефонів, щоб я зателефонувала туди, якщо я скину суму грошей на лікарню. 25 тисяч гривень. Стільки вимагали від Олени за інформацію про брата. Проте жінка не розгубилася і попросила надіслати фото Саші. І тут вимагач змінив тон, почав докоряти жінці у бездушності. Він почав мені казати, в смислі ви не будете, він вам не потрібен, побійтеся Бога, дуже про Бога часто вспоминав. Сказав, як це вам він не треба, це ваша кровиночка. Це вже досвід, який ми маємо з 2014 року, коли шахраї використовують номери телефонів рідних, тих, хто, як правило, зник безвісті. Свої контакти люди самі залишають у соцмережах, де виставляють фото зниклих із надією отримати добру звістку. А натомість потрапляють у тінета шахраїв, які наживаються на розпачі та біді. Людина, яка втратила зв'язок із своїм близьким, особливо якщо це мама, вона охоче повірить, що голос, який вона чує, це голос її дитини. Голос приглушений, здалеку, да? І мамі здається, що вона чує голос своєї дитини. Вона погоджується з будь-якою пропозицією, в тому числі і заплатити гроші. Підібрали навіть дуже схожий голос. Мати не відрізнила. Страх і біль мама Вадима пережила за лічені секунди, коли почула, що її син тяжко поранений. Сказали, що я сказав, що я дуже поранений, треба термінова операція, 6 тисяч доларів. От. Мама пішла шукати гроші і дала трубку сестрі. Вадим Ревун – мій колега, воєнкор-оператор. У той час він був у відрядженні у зоні бойових дій. Зв'язок на позиціях був із перебоями, тож перетелефонувати і перевірити інформацію рідні не могли. Від шахраїв сім'ю врятував холодний розум сестри. Вона і запідозрила трошки і попросила назвати дівоче прізвище мами. І тут пішла така трошки лайка, а я сестрою не міг так говорити. Зацікавила, каже Вадим, і точна сума, яку попросили аферисти. Бо саме стільки грошей нещодавно отримав його батько. І це навело на думку шахраї із близького кола. Суму знали. Зброя була мисливська продана буквально 2-3 місяці до того. І знали, напевно, мене особисто. Схожа історія сталася із моїм колегою Русланом Смещуком. Його шахраї відправили у полон, аби виманити гроші у батьків. І він також у цей час працював на фронті. Холодний розум батьків, які одразу після цього мені передзвонили, додзвонилися. Я сказав, що все нормально. І якщо ще у подальшому будуть такі дзвінки, щоб вони не реагували на них, зв'язалися зі мною, зв'язалися із керівництвом. Зараз родичів полонених та зниклих безвісті може накрити нова, потужна хвиля таких шахрайських атак, прогнозує експертка. Бо днями в мережу злили цілу базу військовополонених. Із даними з місцем полону і усіма персональними даними. І перша та головна порада для родичів. Попри бажання дізнатися бодай щось про зниклу рідну людину. Не треба
погоджуватися на жодну пропозицію, яка пов'язана з грошима, то нічим це загрожувати не буде більше. Але перед тим, як то зробила наша героїня Олена, краще вгамувати емоції, дізнатися номер банківської картки, на яку шахраї просять перевести кошти. По цій картці ми можемо знайти її володаря і зрозуміти, хто це. А після того, як шахрайська атака відбита, правозахисники радять захищати свої права на захист персональних даних. Бо хтось ці дані злив або продав злочинцям. Витік персональних даних. Обов'язково потрібно звертатися за захистом своїх порушених прав. Спочатку можна звертатися до уповноваженого, спочатку до розпорядника інформації, до уповноваженого з прав людини, звичайно, йти до суду за захистом своїх порушених прав. Звичайно, що це має бути розголошено факти, такі ганебні факти. Такі дії шахраїв можна кваліфікувати і як тортури, та це довести в суді складно. Психологічні тортури та катування не вимірюються. Олена впевнена, її брат живий, як і решта рідних, зниклих безвісті на цій війні. Не втрачає надії отримати добру звістку. Єдине, досі не може оговтатися від людської ницості та цинізму. Як можуть люди наживатися на чужому горі, я цього не розумію. Ірина Баглева, Сильден Дін, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини. Скоро надо. Міни, зруйновані дороги та вщент розбомблені будинки. Чернігівщина із труднощами, але потроху почала оговтуватися від наслідків війни. Майже місяць села навколо Чернігова були окупованими. Тепер люди власноруч взялися відновлювати зруйноване. Та не усіх вистачає на це грошей і сил. Як дають собі раду, бачив Даніїл Снісар. Понівечена та напівзруйнована. Така зараз Чернігівська область. Регіон, який одним з перших прийняв на себе ворожий удар. Тут росіяни вбивали, мародерили і знищували все. Лісосмуги і узбіччя доріг на Чернігівщині залишаються небезпечними. На їх розмінування знадобиться тривалий час. Подекуди на дорогах можна знайти ось такі сюрпризи від окупантів у вигляді ракет, які не здетонували. Запеклі бої були зосереджені навколо Чернігова, у найближчих селах. Через них рашисти намагалися прорубати собі коридор до міста, а далі – до столиці. Втім, наші військові стримали орду. 21 день в окупації, десятки ущент зруйнованих будинків і сотні постраждалих від російської окупації місцевих жителів. Це село Лукашівка, неподалік Чернігова. І хоча від часу окупації минуло вже майже 2 місяці, люди й досі оговтуються від пережитого. Все погоріло. Не то, що без нічого залишилось. У чому були і в цьому там. Олексій і Тамара, на щастя, змогли пережити не лише окупацію, а й бомбардування. В їхній будинок ворог поцілив кілька разів. Перший приліт родина пересиділа у погребі. Я другий раз вже туди пішла. Переховалися в ту яму. Так я встигла, а чоловік мій не встиг. І каже, вже хата горить. І бомба, чи що воно, впало туди прямо. І це таке в нас велике здання. І розрушило все. І горіло, так горіло, що ми не могли підійти. Падає і загорається криша вже. І осколки горящі, а від осколка загоряється сарай. І все. Нічого ми не могли зробити. Їхній будинок рашисти зрівняли із землею. Вщент вигоріло і все господарство. Тепер самотужки розбирають завали і вивозять сміття. Бідкаються, що зараз навіть даху над головою не мають. Ніхто нічого не предлагає. Обіцяє тільки заяви. Чому воно що буде? Уже скільки їх можна писати? Ну ось, подивіться, що вони так і понадобили. Оце ми ще не повбирали, бо не вспіли. Вже ж лишили гарок трохи посадити. Ось. Дивіться, що вони понароблювали. Такою свою хату побачила пані Тетяна, коли повернулася у деокуповане село. Будинок хоч і встояв, але потребує ремонту і генерального прибирання після орків. Ужас, що ми побачили. Ви ж бачите, забора немає, ворота лежали, то вже чоловік підняв. Ці усе потломувати є.
У хаті теж двері зламані, окна побиті. Місцеві згадують, рашисти спеціально розташовували свою техніку у дворах людей, бо ж знали, що наші військові по цивільних об'єктах вогонь не ведуть. А такий вигляд зсередини має місцева церква у селі Лукашівка. Як розповідають місцеві, коли російські війська увійшли до села, вони облаштували у церкві свій військовий штаб, а також схрон з боєприпасами. Під тимчасовий контроль село окупанти взяли 9 березня. І відкрили двері, і я крикнула, кажу, не вбивайте тут, кажу, я і діти. Події тих днів пані Ніна пригадує зі сльозами, як російська армія, погрожуючи, обшукувала всі погреби, відбирала телефони, грабувала та руйнувала. Син побачив, як із города заїжджало в двір два танки. Вони розстріляли машину, бус, розстріляли хату. Тоді якось ми вибрали момент і з дітьми, і баба наша, мати моя, вибігли в сусідній погреб на другу сторону вулиці. Від будинку родини пані Ніни лишилися лише стіни. Зараз вона із дітьми живе у сусідів, які погодилися прихистити сім'ю. А от де жити далі, жінка не знає. Я пішла, щоб написати у сільсовіт якусь заяву на виплату, ну, допомогу якусь. Вони сказали, треба було писати до 31 березня. Як до 31 березня, як у нас телефони руські в перший день позабирали, інтернету не було, куди я поїду. Безсовісний. У Лукашівці від дій Росармії постраждав кожний двір. Зруйнований або пошкоджений кожний другий будинок. Усе ж на щепки. Нема ні одної цілої довжки. І шихварини ні одної цілої. Так воно вже дробилося, секло вже, бачите. Так секануло той снарядом, тим воно, то воно ж ось. Сарай той, що вже немає, і балки, каже, посекло. Не оминули руйнування і двір Любові Іванівни. Бабуся пережила Другу світову. Каже, що ніколи навіть і не думала, що Росія піде на Україну. Старенька згадує, як ворожі військові здивувалися, коли почули, що їхнього так званого визволення ніхто не чекає. Ми прийшли визволяти вас від власті Зеленського. А ми кажемо, а чого у нас усе добре? І вони самі прямо удивили, що ага, такі є, знаєте, узкоглазі, у резинових чоботях, такого метрового росту. У вас навіть світ на стовбах є, і асфальт є. Да, кажемо, так, а що, чого у нас, усе у нас добре? Сусіднє із Лукашівкою село Слобода вціліло. Тут зруйновані хіба кілька хат. У нас була веранда, вони її зачепили, мабуть, що чи БТРом, чи танком, вони її зачепили, звалили. Ось стіна веранди, те, що залишилося від веранди, доски якісь. От. Мабуть, вона їм мешала, тому що вони приїжджали туди БТРом. Юрій проводить нас своїм двором. У хаті його матері окупанти жили. Першим ділом вони робили, як вони казали, зачистку. Заходили в кожен двір, пробивали зразу, якщо були машини, пробивали колеса, зразу ізимали всі мобільні телефони. А чоловіків зігнали в сарай. Юрій згадує, як вони катували його сина. Били просто так, для розваги. У хаті ж влаштували гармидер. Це, мабуть, їхня. Це їхня книга. Мабуть, що вони її читали. Книга «Велика Отечественна війна, 43-й год». Я знайшов. У мене такої книжки не було точно. Залишилася на згадку їжа окупантів. От такі 3-літрові банки із розсольником. Ми зараз його відкриємо, вилимо в компостну яму і буде у нас добре. Добре для наших садів, городів. Родина Юрія, як і десятки інших у селах навколо Чернігова, тепер самотужки ліквідовують наслідки війни. Та найбільш проблемним питанням залишається житло. Особливо для тих, кого Росія залишила без даху над головою. Даніїл Снісар, Максим Чеблін, Олег Знак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин. Мужні, стійкі та сильні. Вони гідні нащадки козаків і героїв УНР. Вони вірні Україні та вже 3 десятиліття боронять її. Сьогодні своє професійне свято відзначає морська піхота України. У цей складний для країни час хлопці і дівчата у блакитних беретах стримують московську орду на всі лінії фронту. Та навіть під ворожими обстрілами знаходять час привітати один одного. Сьогодні у нас особливий праздник, День морської піхоти. Я вас всіх
Поздравляю от чистого сердца, от души. Слава Украине! Героям слава! Молодцы. Ось так на передовій і в повній бойовій виклиці українські морські піхотинці сьогодні святкують своє професійне свято майже по всій лінії фронту. Ці мужні хлопці з легендарного 503-го батальйону морпіхів. З самого початку російського вторгнення підрозділ ні на день не полишав передової і був у найгарячіших ділянках Донбасу. Це відео одного з боїв, коли підрозділ буквально за кілька годин вибив рашистів села поблизу Мар'їнки. В тому, що ворог біжить під натиском української морської піхоти, нічого дивного, каже Тарас. Адже в жилах наших вояків тече бурхлива козацька кров. Це така, от, скажімо, зірцева морська піхота новітнього століття. Ми несемо ці традиції козацькі ще з часів гетьмана Сагайдачного. Служимо сьогоднішній Україні, як служили тоді козацтво. І фактично ми є носіями цього генокоду. Під час боїв у березні та квітні 503-й батальйон не тільки звільнив до десятка населених пунктів, а й спромігся поповнити свої лави новітньою броньованою технікою. Замість фашистської літери Z тепер на цій російській БМП-3 майорить український прапор. Втікаючи, окупанти кинули цю машину майже непошкодженою. Тож вона зараз вправно воює проти своїх колишніх власників. Це абсолютно нова машина, 19-го року випуску, тобто нульцева, пробігу немає. Проблеми тільки, хіба що з запчастинами, але я думаю, це тимчасове питання. Запчастини де будете брати? У виробника. Під час одного з боїв, розповідає Володимир, 503-й батальйон захопив до двох десятків одиниць різноманітної російської техніки, серед якої три неушкоджені танки останньої модифікації Т-72Б3 2020 року випуску. І ці машини зараз всі в строю. Ми з ребятами сработались, вони нам допомогли, що такий от подарочок, бо наша машинка немножко поламалась, бо старенька, вона зараз на ремонті. Ну, чим-то треба працювати, виганяти цю русню. За неділю освоїли, в принципі, нічого складного нету. За проявлену мужність та героїзм для бійців 503-го батальйону прямо на передовій сьогодні провели урочисту церемонію нагородження. Офіцери, сержанти та матроси отримали ордени та медалі. Полінця Дмитра Леонідовича, орденом за мужність 3-го ступеня. Служу українському народу та морській піхоті. Українському народові українські морпіхи служитимуть до кінця, адже їхнє незламне гасло – вірні завжди. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини» до Дня морської піхоти України. І у День морської піхоти «Укрпошта» випустила нову марку, присвячену російському воєнному кораблю, а точніше його потопленню. Сьогодні рівно 40 днів відтоді, як Збройні сили України знищили Москву, флагман Чорноморського флоту РФ. Спецпогашення поштової марки «Руський воєнний корабль «Все» відбулося за участі президента України та командувача військово-морських сил. Марка вийшла тиражем 5 мільйонів екземплярів. Своєї черги придбати символ перемоги над Москвою біля голов поштамтів у багатьох регіонах країни годинами чекали тисячі людей. Марки купували і для себе, і на подарунок. Відзавтра зробити покупку можна буде ще й онлайн. Частина марок стануть лотами на благодійних аукціонах, а зібрані від продажу гроші підуть на потреби нашої армії. Я дуже щаслива. І я чому щаслива? Тому що я цю марку хочу подарувати нашим друзям у Франції. І я дуже щаслива, тому що я можу відправити цю інформацію, цю марку, цю нашу надію на перемогу. Бажаю, щоб ми всіх рашистів, фашистів отак потопили і швидше їх вбили. Ті, що ми знаємо, аукціони, вони вже міряються десятками мільйонів гривень, які залучили для Збройних сил України. Люди по всьому світу проводять аукціони, беруть наші марки і залучають кошти. З наступною маркою, якщо ви будете її придбати онлайн, от було запитання, ви зможете додати благодійний, ваш внесок буде внесений на рахунок Збройних сил України. І те ж саме, коли ми будемо продавати на міжнародних майданчиках.
Великий міжнародний майданчик у ці дні працює у французьких Каннах. Всесвітньо відомий кінофестиваль. І значення цього майданчика для висвітлення української теми не можна недооцінювати. Вже завтра у Каннах відбудеться доброчинний вечір-аукціон на підтримку України. Серед лотів – постери до найзнаменитіших наших фільмів 20-го століття, а також оригінальний сторіборд до стрічки «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Окрім того, роботи українських художників, зокрема, картина Владислава Шерешевського «Кец», написана 19 березня 2022 року після обстрілів Маріуполя російськими військами. Тоді діти вибігали з будинків, тримаючи в руках лише домашніх котів. А Іван Марчук представить два свої полотна. Гостям вечора покажуть відеопрезентації про українських кінематографістів, котрі зараз змушені захищати Україну зі зброєю в руках. Захід організовано за підтримки мерії Канн. Усі отримані кошти будуть передані Україні. Європа друкує українські книги для наших дітей, аби ті не втрачали зв'язок із батьківщиною. Понад 70 тисяч примірників від закордонних видавців вже доступні вимушено переміщеній малечі. Вся допомога у рамках проєкту «Книжки без кордонів» під патронатом першої леді Олени Зеленської. Які країни безкоштовно допомагають українцям? Дивіться в наступному матеріалі. Понад 6 мільйонів українців покинули рідні домівки через агресію Росії і виїхали за кордон. Ледь не половина з них – діти. І саме малечі найважче звикнути до нового життя. Навколо все чуже – середовище, люди і найголовніше – мова. Заспокоїтись, відчути зв'язок із батьківщиною, будучи за сотні кілометрів звідти, і навіть поринути у подорож додому, допомагає рідне слово – українська книга. Ми вирішили заручитися підтримкою добрих людей і надрукувати книжки, щоб роздати цим дітям вимушених переселенців за кордоном. Так і взяв свій початок проєкт «Книжки без кордонів». Суть його така. Українські видавці безкоштовно надають макети книжок, таких надали понад 40, і дозволяють вільно розповсюджувати поза межами України. А закордонні благодійники власним коштом друкують примірники і роздають дітям. Це дуже теплий, такий людський, гуманний проєкт, який свідчить про міжлюдську солідарність. Тому що перші книжки були надруковані виключно як приватна ініціатива деяких друкарень в Польщі, в Німеччині, в Норвегії. З кожним днем до проєкту долучались нові видавництва і громадські організації. Проєкт підтримали й українські відомства. Зараз його разом з Українським інститутом книги реалізовують Мінкульт, МЗС і взяла під свій патронат перша леді України Олена Зеленська. Більше 70 тисяч книжок вже роздано, надруковано нашими колегами в восьми країнах Європи. І зараз ми думаємо, що найближчим часом ця кількість збільшиться десь до 100 тисяч. З кожним днем фактично різні країни долучаються за свої ініціативи, в тому числі, до цього проекту. Вже долучилось 15 наших посольств в різних країнах. Зокрема, маленькі українці вже безоплатно можуть отримати дитячі книжки в Болгарії, Польщі, Литві, Латвії, Швеції, Словаччині і Німеччині. Звичайно, важливим є залишати батьківщину в серці, в подумках, в рефлексіях. І книга – це, мені здається, найкращий інструмент. Переважно це книжки для дітей віком від 3 до 9 років. Їх дітки-переселенці отримують в центрах допомоги біженцям, у школах, доступні і в бібліотеках. Іноземці, які допомагають реалізовувати проєкт, приємно вражені якістю українських книг. З'являються видавці, які настільки захоплені, що вперше в житті хочуть купувати права в українських видавців і вже друкувати ці книжки для комерційного розповсюдження. Тож «Книжки без кордонів» – це не тільки про підтримку вимушено переселених громадян, а й усього українського – популяризацію нашої культури на весь світ. Ярина Марків, подробиць, телеканал «Інтер», «Єдині новини». На цьому інформаційну варту «Інтера» на сьогодні завершено, але марафон «Єдині новини» триває, тому передаю слово нашим колегам з інших телеканалів. Слава Україні!